Всім привіт, друзі! Сьогодні йдемо прогулятися до Академії мистецтв, в якій я ніколи не була. І дуже цікаво тут побувати. Вже бачу, тут починаються чарівні такі скульптури, гарна кована загорожа і просто прекрасна сама споруда Академії. Тут ось якась екскурсія навіть відбувається. І мені дуже цікаво тут прогулятися, все це побачити на власні очі. І запрошую вас приєднатися до моєї прогулянки. Як же тут гарно. Слухайте, я вражена. Дійсно дуже гарно, гарні скульптури. І також хочу поспілкуватися з вами сьогодні на такі злободенні теми, які, думаю, зараз хвилюють абсолютно більшість людей. Заснована цю академію 18 грудня 1917 року. Отже, їй більше 100 років. Тому така прекрасна споруда, не сучасна, старовинна. Дуже-дуже красиво. Такий був прекрасний сонячний день. Не хотілося думати ні про які негаразди. Хотілося просто релаксу, спокою. Але ж ви всі прекрасно знаєте, які зараз новини, які зараз події відбуваються. Про агресивну політику сусідньої країни всі прекрасно знають. Про агресивну політику Росії по відношенню до України. І я хочу порадити всім подивитися чудовий канал, російський канал, який називається «Мой протест». І раджу подивитися не одне відео, а декілька, і не 20 секунд спочатку, а від початку і до кінця. І вам стане дуже добре зрозуміла сутність так званого «руского міра». І так, я знаю, що в мене канал про подорожі, про мої поїздки, але зараз я просто не можу стриматися. Мене і вибішує, і дивує, і обурює вся ця ситуація. Наразі кожного дня знову гинуть наші українські солдати, яким, до речі, доземний уклін за те, що ми можемо спокійно жити на більшості наших територій. Що ще сюди не прийшов цей, не приведе Боже, руський мір на наші терени. І що мене особисто радує, ну в кожній ситуації можна знайти щось погане, щось добре. Так от, що добре, що нас наразі підтримує весь цивілізований світ. Розвинені, процвітаючі країни світу підтримують нас, і це дуже добре. Далі, що хочу сказати, що всякі негативні коментарі, якісь неадекватні, одразу будуть видалятися, можете навіть не старатись їх писати. Адекватні коментарі, нормальні, конструктивні, я завжди на них відповідаю, ніколи в житті їх не видаляю. До речі, в мене була така проблемка з коментарями, що не всі вони з'являлися. Вчасно деякі коментарі затримувалися на місяць-півтора, абсолютно не з моєї вини. Чомусь вони затримувалися там алгоритмами платформи, не знаю чому. Я ніколи не видаляю нормальні, адекватні коментарі, завжди дуже рада всім коментарям. Але я ж кажу, що негативні, якісь образливі коментарі одразу без всяких проблем будуть видалятися, тому навіть не намагайтеся. До речі, з цього пагорба ось вигляд на Воздвиженку. Отам внизу будинки Воздвиженки. Є також вигляд на музей історії і навіть на Андріївську церкву. Уявляєте? Внизу там Поділ. Один з самих древніх, туристичних і улюблених районів міста. Повертаючись до коментарів, чому я так сказала, тому що припускаю, що можуть подивитися люди з протилежними моїм поглядами і щось мені там намагатися доводити, заперечувати і тому подібне. Я взагалі цього не хочу бачити. Я припускаю, що в когось може бути інша думка, але наразі вона мене не цікавить.
зараз от я записую свої коментарі під час монтажу відео. До чого тут ці мої вставки про цю російську агресію, про цю напружену ситуацію? Просто хочу висловитися. Маючи цей канал, маю таку майданчик, де я можу висловити свої думки з приводу тієї ситуації, яка зараз, ну, звичайно, всіх непокоїть. Всім же остогидла. Не зрозуміло, з якого добра дива все це відбувається. Ясно, що нам все це не потрібно, нам треба рухатись вперед, треба розвивати свою країну, свою економіку, нам треба подорожувати, займатися своїми справами. От, а ми маємо думати про все це і розбиратися з усім цим. Просто жесть якась зараз, повний сумбур такий. Повний спектр негативних емоцій відчуваєш від цього всього, ну, потрібно висловитися. Ну, звичайно ж, я сподіваюся на дружню підтримку. Завжди, коли є можливість висловити, проговорити свої емоції, свої якісь думки, стає легше на душі. Ну, і може навіть якось зрозуміліше, що треба робити. Щиро вдячна за увагу всім, хто слухав мене уважно, хто дивився відео повністю. Це дійсно дуже цінно. Повертаючись до предмету нашого відео, хочу сказати, що прогулянка по території академії дійсно дуже приємна. Така гарна територія, гарна споруда. Тут ще сніг лежав, це ми знімали десь тижня два назад, зараз снігу у нас вже зовсім немає. Дуже тепло, справжня весна прийшла на наші терени. І дає нам надію на краще. Поруч із академією ось такий старовинний дерев'яний будиночок. Ну тут дерев'яний залишився лише другий поверх, а перший поверх вже відреставрували. Щиро вдячна всім за повний перегляд відео. І бажаю всім на миру і процвітання в нашій країні.